20 найкращих глобальних проєктів Rotary International. Ротарійці клубів Соло Катріні та Вестпорт, що в Індонезії, надали підтримку заходам по боротьбі з лихоманкою денге. Завдяки ротарійському проєкту епідеміологи виявили місця найбільшого скупчення москитів – розносників лихоманки, а потім порушили життєвий цикл комах, щоб зрештою знищити осередки захворювання. Лихоманка денге переважно розповсюджена у країнах Південної та Південно-Східної Азії, Африки, Океанії та Карибського басейну. Ця гостра вірусна недуга щорічно вражає близько 50 мільйонів людей. Спонсор показу – журнал «Ротарієць». Видання, що об'єднує людей всього світу, які поділяють пристрасть і відданість справі покращення життя. Добрі справи примножуються. Долучайся!